Слава Україні! Вітаємо глядачів на YouTube-каналі Львів Медіа. Дякуємо за довіру. Закликаємо вас не тільки підписуватися, але й коментувати та поширювати це відео. Сьогодні в мене в гостях майор Дмитро Резуненко. Слава Україні! Героям слава! Доброго Бажаю дня. здоров'я! Бажаю здоров'я! Як ваше 24 лютого 2022 року? Яким ви його запам'ятали? Я одразу вам ставлю таке пряме запитання, тому що 24 лютого 22-го день, який багатьох змінив. Мої перше враження. Я з 23 на 24 лютого стояв в добовому наряді чергової частини. Я службу проходив в Сумській області, місто Герой Охтирка. Там був пункт постійної дислокації мого підрозділу. І, будучи черговим частини, в 4:30 заїхав командир в частину, сказав: викликай весь особовий склад, всіх військових, видавай зброю, почалась війна. От таким чином я його зустрів. Десь приблизно за годину-півтори прибув в особовий склад, зброя була видана, все було вже скоординовано, тобто проводились одразу заходи щодо охорони, оборони міста та частини безпосередньо. Тобто, я так розумію, ви не просто зустріли його цю ніч вдома десь, як хтось, чи від вибухів, ви безпосередньо зустріли її на службі і обороняючи нашу державу від ворога. Так. Перші бої одразу трапилися? Охтирка від кордону з Росією знаходиться приблизно 30 кілометрів. Угу. Вони зайшли в 4:30 і в 12 годин дня, 24-го, вони вже були в місті. Ми прийняли перший бій, ми їх вибили. Це був передовий підрозділ Кантемирівської дивізії нашого ворога. І ми його зупинили колону, розбили колону і не дали противнику пройти вперед. Із-за цього Охтирка ні дня не була в окупації. Незважаючи на близькість. Так. Я вам так скажу. Я змінився з наряду 24 числа, і я виконував обов'язки командира батальйону. Почали приходити місцеві, хто служив в нашій частині, хто служив в інших частинах. І на мобілізацію не було зрозуміло, от почалась війна, все, що робити далі. Одні цивільні збирають речі, їдуть в сторону на захід, а одні цивільні збирають речі і йдуть в частину. Ми не знали, що з ними робити, з цими людьми. Їх було дуже багато. Їх одразу, хто де служив, той і пішов в той підрозділ. А, наприклад, особовий склад, який служив строкову службу в інших частинах або взагалі не служив, то це одразу було розподілення. Водії потрібні туди, електрики, наприклад, потрібні туди. І ми все швидко організовували оборону. От знаєте, я вам скажу так, 24-го в 12 годин, ми знали, в чому наш був плюс. У нас була розвідка. Всі місцеві з усіх сіл навколишніх, солдати, які в нас служили, їх батьки, друзі по телефону казали, де їде яка колона, і ми знали час, коли буде прибуття. А ми, полк підтримки, наш полк, в нас немає на озброєнні нічого важкого взагалі. У нас тільки є стрілецька зброя і були РПГ-18, мухи, знаєте. І все. І оборона була, ми приблизно розуміли, куди вони їдуть. Вони їхали повз нашу частину в напрямок на Київ. Там колона у нас розділилася. Одні поїхали на Полтаву, інші на Київ. І ми так оборону здійснили, що люди були на кришах, в будівлях. Тобто вздовж всього маршруту люди у нас сиділи і чекали наказу. І тут саме цікаве, я би дав Героя України тому солдату, який зробив перший постріл. Я реально не знаю, хто це зробив. І ми не знаємо. Не було такого вогонь, знаєте, як в фільмах. Не було такого. Було, ти дивишся, я дивлюсь в окно, бачу, не пам'ятаю, по-моєму, 4 танки. Їдуть 4 танки, саме перші. І що ти з ними з автоматом зробиш? А хтось зробив. Танки пройшли, далі йшла вже легка техніка, легко броньована.
і ми почали обстрілювати цю колону. По суті, стрілецькою зброєю Стрілецьку зброю ви зупинили. були РПГ-18. Ми взяли перших полонених, розбили, прийняли перший бій в 12 годин дня. От. Після того наш ворог своїх, звичайно, не бросав взагалі. Ми їх бігали по лісі, ловили, а основна колона техніка ворог десь відійшов. Поїхав. Давайте вернемося до цього першого пострілу. Бо я зараз собі в голові уявляю, що стоїть якийсь наш військовослужбовець зі стрілецькою зброєю, виконує постріл. Куди? От дивіться. В колону танків? В колону йшло перших 4 танки. Йшло. А за ними йшла вже там тигри їх, легкоброньована техніка. Такі, як в нас козаки, знаєте, такі, грубо кажучи, джипи, високі, броньовані. От по ним відкрились, я так розумію собі, що по ним відкрились вогонь. Тому що я дивлюсь, так, ти стоїш в вікні, дивишся на танк, ти ж в нього стріляєш. Я не стріляю. Я реально не розумію, хто це зробив. І тут перший постріл і почалось. З усього, з чого можна, просто... І що, росіяни розбіглись? Одні поїхали, які зразу біля частини в нас загорівся Урал з боєкомплектом. На ньому були червоні хрести, як на медичних машинах. Ось була це сама остання машина, вона прямо біля частини загорілась, взірвалась, одразу будинок загорівся, цивільний будинок, там розірвали його. Такі собі бенти перевозили. Да. Ви сказали, що ви зразу, так би мовити, прийняли перших росіян. Що вони говорили? Оці перші, які 24 лютого, то вже можна, 24 лютого попали в полон. Що вони говорили? Можу розказати. В мене в батальйоні, де ми зосереджувалися, ми видали всім зброю. В мене була кімната зберігання зброї. Це така кімната, яка закрита з усіх сторін, і в неї металеві грати, двері. Тобто ти бачиш, що всередині відбувається, всередині немає нічого, ні розеток, нічого немає. Першого полоненого ми поселили з частини до мене в батальйон. От. Я, як зараз пам'ятаю, його звути Данила Сергійович. 18 років. Срочник. Я кажу: Данечка, а нащо ти пішов сюди? Я на учення, Белгород, там обманули нас, ми тут не знали, куди їдемо. Данечка, а нащо ти сюди? Нащо ти пішов в армію? Він каже: батя в нього сидить, мама п'є, він сам з Московської області, і щоб хоч якось вижити йому треба було піти на контракт, а перед контрактом срочна служба. От. І він там був 1,50 м, десь кілограм 40 він важив. Якщо не пам'ятаю, помічник кулеметника в нього посада або гранатометника, то Данечку на нього дивишся. Він так, його жалко становиться. Йому даємо їжу, а ми ж, наш полк, ми вже були досвідчені з полоненими. В нас якась кількість особового складу в Іловайську була в полоні, їх потім обміняли. І ми розуміємо, що таке обмінний фонд. Тобто це не одразу нам в голову спустилось. Ми знаємо, що полонених треба завжди тримати. От. Це наш козир. І ми його годували. Ми йому даємо його російські сухпаї. Не їсть, каже, я їх там 4 місяці їв, не можу. Ми йому даємо їжу нашу. Він не їсть. Ти отак підходиш, береш сам, трохи спробував, після того він їсть. Так ні, даєш йому чай з бутербродом, він чай не п'є, поки там хтось не поп'є. Тобто він боявся, що ви... Він боявся, що ми отравимо. Так. Тобто він же був накручений. Так, в нього такий був менталітет, що він, він начебто і винен, і не винен. І знову ж таки, він нам про ці учення розповідає постійно, що там в Белгороді ми не знали, як ми там кордон перетнули. І з другої ж сторони, Охтирка, це ж реально відсотків, не половина, але менше половина російськомовних. І з ним весь особовий склад спілкувався російською мовою. І якби все одно. Він не вірив. Не вірив. От. Він у нас, ми в казармі, це був перший бой, який ми прийняли. Потім
нас обстріляли касетними боєприпасами. Тобто росіяни розуміли, що там, в міській забудівлі, де лишилась горіти їхня техніка, де розбігся їх особовий склад, вони прямо туди ж здійснили ракетний обстріл. Ну, або з смерчами, або ураганами, точно не знаю, були касетні боєприпаси. Це, по-перше, це заборонено всім, чим тільки можна. Не можна такого використовувати. По-друге, обстріляли дитячий садок. Обстріляли, у нас виходить так, частина, одразу біля неї мікрорайон, забор, грубо кажучи, і дитячий садочок, і школа. То обстріляли дитячий садочок, де були діти. Це ж 24 число, це ж ніхто зранку ще не... Деякі люди, ну почалась війна. Ну що, ну піду я на роботу, дитину в школу віддам або в садок. От так от. І моя дитина ходила в той дитячий садок, який в перший же день був обстріляний. Ну, це дуже важко це передати. В той день дитина ваша була в садку? В той день я ж був в наряді. В 5 ранку я дізнався, подзвонив дружині. Дружина, вона також в мене військовослужбовець. І я їй сказав, збирайся, в нас почалась війна. Позвонив своєму дяді, він в Полтавській області. Кажу, це десь приблизно до 200 кілометрів до мене. Я йому кажу, почалось, давай, забирай дітей. І... Ви коли ставали в наряд з 23 на 24, ви готувалися щось в цю ніч, щось трапиться? Ви щось відчували? У вас були якісь аналізи? Я думав взагалі, що нічого не буде. Це ж для них свято. Хто з Будуна їде в наступ? Це ж у них свято таке. Я не думав, от реально, я навіть не уявляв. Для нас це не свято. От для нас, для військових, я чесно признаюсь, 23 лютого ні, і ніколи воно вже не буде таким. А в них це ж свято, це ж День захисника, вітчизни, День защитника Отечества. От. Тому нас думав, що ні. В принципі, до 24 лютого в українців були такі різні настрої. Хтось збирав тривожні рюкзаки, хтось сказав, нічого не буде, не наважиться. Велика війна в 21 столітті, в найбільшій країні Європи. Та неможливо. Можливо, буде загострення десь на Донбасі суто, там, де так звані оці бананові республіки. Ви відчували, що все-таки вони підуть? Чесно, взагалі не думав. І всіх своїх близьких, всіх родичів заспокоював. От в мене цивільні друзі, навіть деякі були вже друзями, які поїхали, то вони навіть більше щось підозрювали. А ну військові що? Я думав так, якщо буде війна, то командування має нам якось довести. Я розумів, що чому там, зараз вже розумію чудово, чому воно так все було трохи не розголошувалось, що ось ймовірно буде війна, щоб не було паніки. Тому що реально за тиждень, навіть до початку, ми ж бачили рух колон техніки нашої. От, розумієте? А якби була паніка, то були б суцільні корки. Не могла приїхати. Київ би... Все. Київ би просто завмер з усіх сторін і нічого не було. А так, я не думав. У них дуже мало, вони бездумно, у них не довга, у них навпаки, у них не велика армія, у них довга армія. Ми ж пам'ятаєте, перший місяць, як зупиняли їх колони. Просто ми обрізали колону, не давали нічого, і отак от ми так і били з ними. А потім вони ж, жести доброї волі в них почалися, і вони розуміють, що таким широким фронтом вони реально не зможуть нічого стягнути. Відійшли і аж до того, де вони знаходяться зараз. І, на жаль, там вони дуже добре укріпилися. Якщо з вами вернемося до Охтирки, доки ви були в Охтирці, скільки часу? 24-те, день закінчився, ніч почалась, прийом мобілізованих, 25-те, охорона, підготовка для охорони та оборони частини, міста, прийом мобілізованих, видача зброї, екіпірування, відправка людей вже на задачі. Безпосередньо ми займалися
був полк підтримки, це інженери військові. От ми займаємося мінуванням і розмінуванням. Це один із наших напрямків діяльності. Відправляли такі команди, і 26 числа по нашій частині здійснився ракетний обстріл. Першим був, я так думаю, Іскандер. Мабуть, був перший. Він потрапив в казарму. В тій казармі це якраз був обідній час, коли люди з обіду пішли в казарму. Я на той момент був в казармі, було дуже багато людей, і казарма завалилась, половина казарми. Люди, які були всередині, одних завалило, інші почали їм допомагати доставати їх, пішли в санчастину. Через 10 хвилин в санчастину прилітає другий, вже ФАП-500. І третій приліт ще був пізніше. Вже промахнулись, вони попали в дорогу. І я якраз вже з дружиною був в санчастині, коли прийшов другий удар. Це була така стара піщана трьохповерхова будівля, вона просто на нас завалилася. І нас довго, і також поранених, які були всередині, і медперсонал весь завалило. Після чого, я не знаю, скільки часу пройшло, не пам'ятаю, воно так під завалом, ти не дуже сильно розумієш, скільки часу пройшло. Ми почали там з дружиною розмовляти, просто нас засипало і все. Ти не можеш рухатись, нічого. Нас почали шукати, ми кричали, нас почули, відкопали і нас повезли вже, там, не буду розказувати як, тому що це така легендарна евакуація. Треба сказати нашим лікарям цивільним, просто вони супер молодці, вони приймали поранених в Охтирці, важких, середніх, важких, штампували їх. Там все як на потокі було. Розумієте? Там раз. Я от лежу, до мене підходить хірург, травматолог, анестезіолог, всі з медсестрами зразу. Вони зразу діагностика, раз, все подивились. Хто треба, там хірург, наприклад, щоб зашити, треба, він з медсестрою лишається, решта до інших. Там все так було. І після того, вже після цивільної лікарні, евакуація в військовий шпиталь. Отак, в принципі, мене не було довгий час, я був на лікуванні. Я так зрозуміла, що ви до повномасштабної війни жили в Охтирці, у вас там Служили. Сім'я, служили, але і жили, очевидно, так? Після того ви верталися в Охтирку? Були Так. вже там? Я повернувся, я там ще послужив. В мене була внаслідок поранення посттравматична невропатія двох нервів. Грубо кажучи, права рука і права нога, я не міг отак от піднімати їх. І мені наші лікарі казали, що воно, можливо, щось в тебе вийде, ти вилікуєшся, можливо, ні. Тобто це ж нерви, вони як труба, його стиснули, і він слабіше пропускає імпульс. Але я був я так вже розумів, що треба десь в Охтирці, я вже не буду служити, треба служити там, де служу зараз. І я був в місії міжнародній в Косово, начальником групи розмінування. Там в мене були знайомі інженери зі Швейцарії. І вони дізнались, що мене поранило, запропонували допомогу, а саме лікування в Швейцарії. Знайшли клініку, відправили мені документи, ми зібрали документи, все. У мене був лист, що Швейцарія буде мене безкоштовно лікувати. За допомогою цього листа і за висновками медичної комісії я відправився лікуватися в Швейцарію. І повернувся сюди, вони вже мене повністю за 1,5 місяця вилікували. Там взагалі не таке системне лікування, як у нас. Там трошки мабуть, принциповий підхід до пацієнта відрізняється. Я лежав в Полтавському шпиталі, потім мене евакуювали у Львів, потім в Трускавець. І у нас одна система роботи з пораненими, в них інша. Звичайно, якби в них такий був наплив, в них так не було. У мене були процедури з 8 ранку до 8 вечора. Постійно я щось робив, постійно мене били током.
в мене було і плавання, і все, що хочеш, але результат через 2 тижні одразу. Я тут можу Почав зауважити, били током лікувальним, бо зараз лікувальним. налетять в коментарі і напишуть, що військовослужбовця Збройних сил Ні. України катували в Швейцарії током. Тут уточнення. Лікували. Лікували. Були такі процедури, так, їх було дуже багато. І поставили вони мене на ноги. В Охтирку приїхав, ну так, місто, все одно це рідне місто, я там 8 років прослужив. Але я розумію, що треба розвиватися, рости, і таким чином змінив місце служби. Трохи було боляче дивитися на Охтирку і згадувати ці події. Згадувати, звичайно, було боляче. Було сумно, що немає стільки людей, скільки було до війни. Так, що немає стільки людей. Там річка є, Ворскла, немає. Там людей менше. Взимку на горках майже ніхто не катається, на сніжних. Ось оце ось трошки защемляє, так скажемо. Угу. А місто відбудуємо. Місто відбудуємо, головне люди. Угу. Ви сказали про те, що ви дотичні до справи розмінування територій. Зараз, коли ми говоримо про наші контрнаступальні дії, те, що говорять міжнародні аналітики, чим нам складно, те, що росіяни, на превеликий жаль, добре вибудували лінії оборони і всіяли таку велику кількість територій мінами і протитанковими, і протипіхотними, що це навіть не прописано в їхній доктрині. І це дуже складно. Нашим силам оборони даються ці контрнаступальні дії. Поясніть, що це означає більш доступною мовою. Ці міни і як з ними можна боротися? Більш доступною мовою. В нас почалась наступальна операція. Так? Це не один день, не один тиждень. І можливо, навіть не один місяць. Всі операції, вони формуються на 2 частини. Перше – це формуюча частина. Це всі заходи, які ми робимо для підготовки до наступу. Тобто, щоб стартанути, ми собі робимо плацдарм або що-небудь. Готуємося. Зараз ми на цьому етапі. Наступний – це вже вирішувальний. Це вже все, йде самий процес наступу, всіх маневрів. Але нам ще для нього трошки не вистачає озброєння. Якого? В росіян дуже багато мін, дуже багато засобів мінування, дистанційного мінування. Є така система, в них називається система земледілля. Аналогів такої системи, мабуть, немає, тому що вона може на велику дальність, так приблизно візьмемо 10 кілометрів, вона дистанційно за допомогою ракет, такий як ГРАД, припустимо. Так, ракета, реактивний снаряд, і він летить на 10 кілометрів, там 10-15, і дистанційно встановлює протитанкове мінне поле. Розумієте? І тому нам важко його швидко долати. От у нас не вистачає нам цих засобів для дистанційного пророблення проходу в мінних полях. Ми, наприклад, зробили один прохід, зробили другий прохід. Поки ми їх долаємо, росіяни приїжджають і ще довстановлюють мін. Вони навіть можуть мінувати свої позиції, вони, розумієте, не нехтують нічим. Чи навчений особовий склад? Наш особовий склад, я вважаю особисто, наші сапери, цей особовий склад, який зараз в групах розгородження, в цих групах, які йдуть саме перші, це самі професіонали, які тільки є. Тут виявіть собі, лінія фронту, наш передній край, противника передній край, і яким це треба бути сміливим, щоб піти і зробити прохід в мінному полі. Немає різниці, на якій ви знаходитесь техніки. На танки, на БМП – неважливо. Противника також протитанкові засоби працюють. Тому нам би як можна більше цих засобів, вони називаються такі, нам дають засоби озброєння Міклік. Це майже такий самий, як наша установка розмінування УР-77. На неї ще Змій Горинич називають. От нам таких установок було побільше, тоді просто динаміка була б швидше. У американців є такі установки.
Багато в яких країнах є, але ми, бачите, ми спочатку звертали увагу на артилерію, потім на танки, зараз на авіацію і почали звертати увагу на інженерне озброєння. Це нам необхідно 100%. Будуть давати, будемо просуватись. Це ж все легко. Особовий склад у нас навчений. Нам просто партіями сюди їх заганяти і просунемось. Мені здається, що на авіацію ми звертали увагу ще в перші дні повномасштабного вторгнення, коли всі масово там виходили, писали пости, закрийте небо. Може, навіть не до кінця українці розуміли, що це означає фраза закрийте небо, але всі розуміли, що це щось мега потрібне. Вас українці здивували чи розчарували? Здивували тим, як я вже сказав, як 24 лютого. Це ви говорите пішов... про Охтирку. Так. А якщо взяти в загальному? Є дуже позитивні здивування. Це, звичайно, волонтери і прості українці, які бачать військових, бачать військові колони, людей в формі, їм посміхаються, їм щось дають в пакетах одразу їжу, якщо це колона військова, якщо на вокзалі ешелон військовий також підходять. Це здивувало, що українці все одно своїх підтримують, просто підтримують усмішкою. І навіть є такі моменти, які дуже мене збентежили. Це ті українці, які тікають за кордон. В мене немає друзів, в мене були колишні друзі, зараз немає жодного, я нікого не розумію чоловіка, який втік за кордон. Взагалі, в тебе проблеми зі здоров'ям. Питань нема. Не йди на передову, допомагай в тилу. Розумієте? І цих всіх ухилянтів оце дуже бентежить. Давайте візьмемо так. Ми знаходимося в центрі великого міста, таке як наше. Так? Беремо в коло центр міста і ми збираємо 2 механізовані бригади молодих, здорових хлопців. От так я розумію, деякі вчаться, деяких здоров'я, але ми ж знаємо, що є в телеграмах дуже багато груп, де пишуть, де роздають повістки. Ну як? Я блокував би, напевно, ці групи, тому що так не можна, треба допомагати. Якщо не служити, то чимось іншим. В нас хлопці, вони просто вже на фронті, є такі підрозділи, які просто заморились. І фізично, і морально. Їх просто треба поміняти. Не ті, хто штурмують, ніхто не буде відправляти в штурм ненавчених. Повірте, ніхто. Це 100%. В охороні сиди обороняє або кордон, або ті напрямки, на яких немає активних бойових дій. Другий ешелон, третій ешелон, десь що-небудь роби, а не тікай за кордон і не розказуй, що ти там біженець, і тобі виплати вже відмінили. Це деморалізує військовослужбовців? Ні, навпаки, всі сидять і чекають. Закінчимо перемоги. Ми вже не кажемо після війни, ми кажемо після перемоги. Після перемоги ми ще на них на всіх подивимось. Корупція. Як корупцію сприймають захисники, тому що, скажу чесно, кожен з нас живе в своїй бульбашці, в своєму оточенні. Я, спілкуючись зі своїм оточенням, ми не завжди добираємо слова, коли бачимо корупційні скандали, тому що розуміємо, що коли там волонтери ледве закривають збір на тепловізор чи антидронову рушницю, а тут хтось отак от наживається. Але це моя бульбашка. Військова бульбашка, якщо так можна сказати. Ви знаєте, звичайно, військові болісно сприймають той факт, що під час війни є такі посадові особи, які зловживають владою, які дозволяють собі такі речі, які неприпустимі, а особливо в військовий час. Звичайно, це трохи військових, так, воно не дуже сильно тисне, але нагадує про себе. Розумієте, що коли люди воюють на фронті, в тилу, люди крадуть в них. Крадуть в них, просто роблять нашу перемогу трошки довшою. Але роблять. Є таке. Є. Звичайно,
хотілося б, щоб наші антикорупційні органи працювали ефективно, і не було такого, щоб десь ми там мішок грошей знайшли десь в квартирі, а на наступний день ця людина вийшла під заставу. Розумієте? Треба показувати, мабуть, це моя думка, але треба показувати, що ми з цим боремось. Воно буде 100%. І я не думаю, що це в кожній країні така проблема. Просто в нас є проблема, ми їх ловимо, але вони відкуповуються. Ми не бачимо цього покарання. Це треба, мабуть, людям також доводити. Тут така доволі непопулярна думка, так, але її обговорюють, що називається, люди між собою, що коли наші захисники повернуться з фронту після перемоги, оці питання корупції, розкрадання гуманітарної допомоги, наживи, втеча за кордони, це може спровокувати не то, що внутрішні конфлікти, так, але внутрішні чвари знову. А ми знаємо, що ми стаємо дуже об'єднані перед екзистенційною загрозою, а внутрішньо нас дуже легко посварити. І ще це таке доволі тригерне питання. Ви про це не думали? Думав. 100% в нас такого не буде. Це повторюється 2016 рік, як в нас була перша демобілізація. Угу. Всіх одразу не демобілізують. Є хвиля, буде це планово робитись. І у нас такий народ, якщо було таке, не треба кривити душею, що приїжджають деякі військові, або вже все, звільняються, або в ротацію приїхали, в відпустку, п'яні в формі. Якщо ми, військові, бачимо п'яних в формі, навіть ми в цивільній формі одязі, ми робимо всіх заходів для того, щоб ця людина не ганьбила ні себе, ні Збройні Сили. Бо по одному солдату служать про всю армію. І так в усьому. Якщо військових зібрати один з одним, то ми все одно ми будемо боротися проти тих наших, проти тих людей, які також носять форму, щоб вони не страдали, як кажуть, ерундою. Ніхто такого не буде робити. В нас це буде повтор 16-го року. Планово, поступово ми всіх звільнимо, у них будуть у всіх пільги, всі будуть забезпечені, все буде у нас добре. Ви сказали, що у вас дитина в садочку. Це у вас хлопчик чи дівчинка? Хлопчик. Хлопчик. Як звати, якщо не секрет? Георгій. Георгій. Ви знаєте, я запитаюся у вас як і у військовослужбовця, і як у батька. Тому що для багатьох українців тригерне питання долі дітей. Особливо дітей, яких викрадає Російська Федерація. Вибачте за фразу, перешиває її мозок. Як військовослужбовці ставляться до цього? І взагалі, як ви ставитесь до цього? Що ви про це думаєте? Я дуже негативно ставлюсь, звичайно, до того, що крадуть наших дітей, що дуже важко їх потім повертати. Діти – це саме головне. Я скажу вам як батько, ми все робимо заради дітей. І ці новини, які, на мою думку, ці новини, які наші військові чують, що росіяни дітей наших крадуть, або ми чуємо новини навпаки гарні, що ми повернули наших дітей, це все мотивує нас. Це значить, ми ж робимо правильно. Навіть якщо ми чуємо, що вони вкрали, це все одно мотивує нас для перемоги, для найшвидшого їх повернення. Георгій ще в садочку, але ви хотіли би, щоб він теж пішов по ваших з дружиною стопах і став військовослужбовцем? Чи ви про таке не думали? Дивіться, я військовий в 3-му поколінні. В мене 2 діда військових, батько військовий. В мене є брат-близнюк, він також військовий. І я, і дружина. Звичайно, син буде обирати сам, що він хоче. Якщо він обере військовий шлях, то я йому можу підсказати більш перспективний шлях, тому що це буде десь через 15 років, 13 років, які війська будуть найбільш перспективні. Якщо він захоче в
цивільний, будь ласка, хай йде. Будемо зараз дивитись, що йому більш подобається. Це мови, більш точні науки. Подивимось. Це зараз якраз ми над цим працюємо. З сім'єю, сім'я всі військовослужбовці, ви вже про це тільки що сказали. Ви говорили про Росію 22-го року, про цього ворога. І як ви бачите Росію зараз, російські війська, окупантів? Що ви про це можете сказати? Ну, є різниця велика між Росія 22-м і 23-м, між тими людьми, які тут воюють. У 22-му році багато хто із них думав, що вони просто парадним маршем проїдуть. Реально ж, навіть можна по відео подивитись, в них на деяких одиницях Форму вони навіть озброєння мали. форма була парадна і зброя була зачохльонна, тобто не готова до бою, не приведена до бою, не готова до бою. Вони просто, це на деяких зразках було, вони просто йшли парадом України, з них ніхто не хотів воювати. Ну, хотіли, не хотіли, це одне питання, але я думаю, що вони не були морально до цього готові. А зараз всі йдуть, вся російська армія, яка в нас воює, вона воює за гроші або за страх. Або тобі страшно, що тебе посадять, або суто за гроші. Така мотивація. Тобто в них так змінилося це? Так, реально, ну дивіться, зеки. Я навіть не уявляю, як зеки і військові зможуть служити в одному підрозділі. Я навіть це не уявляю. Дивіться, лейтенант, командир взвода, це випускник, це 22-23 роки. А цей зек, йому, це командир взвода, він керує 30 людьми, 30 чоловік в нього підпорядкування. А уявіть собі взвод 15 нормальних, а 15 зеків. Угу. Як у цьому лейтенанту ними керувати? Ну, здається, тоді керує той, хто у них по ієрархії. Так. Тобто Вагнер – то було суцільно зеки. Розумієте, там своя ієрархія, там свої команди. Вони наступали, деякі моменти були без броні, без засобів захисту, без шолома, без нічого. Вони просто йшли, тому що вони боялися. А в армію, а в військовий порядок, військову дисципліну з зеками неможливо об'єднати ніяк. І тому, що зараз буде відбуватися в них, то я навіть не уявляю. Ну, чим їм гірше, тим нам краще. Так, в них все одно будуть відбуватись ротації. В них стоять люди на передньому краї, ну скільки вони там? Вони ж не стоять там все життя, вони міняються на відновлення. А на відновленні там вже є магазини, є багато спиртних напоїв. Тобто вони там самі, скоро у них такі проблеми почнуться, що... А там русская душа слабинку чує? Ну, ми бачили вже ці повідомлення, коли вагнерівці поверталися з ротації на територію Ерефії, і там вчиняли і вбивства, і самосуди, і грабунки, і тому перспектива не дуже в них райдужна. Я у вас запитаюся, якою ви бачите перемогу? Перемога для вас це? Перемогу – це неочікувана, дуже яскраво емоційна подія. Ось що це буде для мене. Це буде, я впевнений 100%, що це буде перемога. Отак готувались, знаєте, це як день народження або Новий рік. От ти його чекаєш, а він раз, от перемога. Буде так. Щось у них всередині відбудеться, це 100%. 100%. А ми просто, я вважаю, що все ж таки Крим ми не будемо брати військовим шляхом, вони нам самі його віддадуть. Ну, кажуть, що Крим – це як мишоловка, правильно чи ні? Ну, його всі брали, так скажемо. Його всі, так, мабуть, це як мишоловка. І якщо нам вдалося один раз, не нам вдалося, якщо взагалі вдалося комусь один раз підірвати Кримський міст, то другий раз, я думаю, це взагалі не проблема. Просто зараз, от як сказав наш Верховний Головнокомандувач, ми даємо можливість всім мешканцям Криму евакуюватися.
Все-таки Крим стане для Росії точкою неповернення чи Донбас? Як ви вважаєте? Звільнення Криму чи Донбасу? Ну, я вважаю, що воно що одне, що друге, воно однакове. Тут не треба на вагу ставити. Це не рівновага. Зі звільненням Донбаса будуть і такі ж самі дії будуть, як і після звільнення Криму. Розумієте, тут так не можна порівняти. Що пріоритетніше? Для нас і то українська земля. А для росіян є пріоритети? Вони Так, розглядають? для росіян 100% Крим – це пріоритет. Якщо подивитись на мапу Deep State, там у них така кнопочка з'явилась недавно, показує фортифікаційне обладнання позицій росіян чорним кольором. От ви просто подивіться, як вони окопуються. І навіть зі сторони Херсона, і все до Криму, до Криму, до Криму. Вони його так готують до оборони, що дуже серйозно. Але от особливості оборони Криму, то, що говорять аналітики, що я згадувала, що це як мишоловка, тому що, по суті, в них тоді, якщо ще й не буде Кримського моста, води Нептуна його заберуть собі, то в них буде проблема з постачанням. Так? А я так розумію, що для них це буде проблема. Так. Звичайно, це дуже серйозна проблема. І якщо постачання в них відбувається і паромами, і через міст. Воно зменшиться, звичайно, але так, це буде мишоловка. Вони не зможуть з такою швидкістю відновлювати пально-мастильні матеріали і боєприпаси. Я вам дякую за розмову, дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися. Бережіть себе, вітання дружині і синові, і будьте здорові. Дякую. Дякую. Вам гарного дня.